у програмі «Очі» про головні події 8 липня вам далі розкажуть мої колеги. Тож сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Європейські фахівці тренуватимуть львівських правоохоронців. Надаємо дуже досвідчених європейських експертів. 3 дні гри, 21 команда. У Львові футбольні фани з Європи змагаються за кубок. Європейські фахівці тренуватимуть правоохоронців у Львові. Тут відкрили перше на Західній Україні представництво консультативної місії Євросоюзу. Ця структура має на меті допомогти українцям реформувати правоохоронні органи за європейським зразком. Іноземці навчатимуть не лише львівських поліцейських, але й прокурорів, прикордонників та податківців. Уже незабаром закордонні фахівці тренуватимуть українських криміналістів, які розслідують тяжкі злочини. До того ж, обіцяють ще й забезпечити необхідним обладнанням. Такий проект стартував на початку року в Києві, на черзі ще 5 областей України. До слова, місія уже працювала у Львівській області, зокрема на Самбірщині. Місцеві правоохоронці тривалий час співпрацювали з закордонними копами. Експеримент був успішним, запевняють іноземці. Тепер поліція там на виклики приїжджає швидше. Надаємо дуже досвідчених європейських експертів, у яких є і накопичений досвід з майже всіх 28 країн. І я переконаний, що Львівщина, так само як і Самбірський експеримент, так само і Львівщина стане позитивним, успішним прикладом, який ми зможемо мультиплікувати на інші області. Сьогодні на Яворівському полігоні завершились міжнародні військові навчання «Rapid Trident». Військових вчили за натівськими стандартами. На полігоні українські бійці вдосконалювали свої навики та набиралися досвіду від іноземних колег. Цьогоріч на території стрільбища практикувалися понад 1500 солдатів та офіцерів із 13 країн світу. Зокрема, це десантники, артилеристи та морська піхота. Протягом 2 тижнів вояки вчились відбивати атаку ворога, захоплювати опорні пункти, а також керувати гелікоптерами та броньованими автомобілями. Для них створювали максимально наближені умови до подій на передовій. Такі тренування в Україні не останні. Лише цього року планують провести ще 10 багатонаціональних навчань. Львів не боїться конкуренції з Києвом. Сьогодні можновладці офіційно подали заявку на участь у відборі міст для проведення Євробачення 2017. Скільки на конкурс доведеться викласти з міської скарбниці, ще невідомо. З місцем також не визначилися. Серед варіантів, де у Львові можна провести пісенне змагання, називають стадіон «Арена Львів» або недобудований комплекс на вулиці Рящівській. Нагадаємо, Євробачення в Україні відбуватиметься з 30 квітня до 14 травня 2017 року. Яким місто прийматиме європейських зірок, дізнаємося 1 серпня. Та вже сьогодні заступник мера Львова називає причини, чому пісенною столицею має стати саме Львів. Це і географічне розташування, тобто достатньо зручна логістика до Львова, це і залізниця, це є і авіасполучення, потужний аеропорт, це є транспортне сполучення, достатня близькість до європейських столиць. Не єдиними фаєрами та лозунгами футбольні фани 15 країн Європи з'їхались до столиці Галичини, аби декілька днів побути в шкірі своїх кумирів. Раз на рік вони змагаються не голосами з трибун стадіонів, а футбольними здібностями на полі. І як ніколи раніше, підтримка потрібна їм. У ювілейному 10-му фестивалі «Єврофан-2016» м'яча ганятимуть понад 20 команд. Для збірних фанів Грузії, Ірландії, Литви поїздка до Львова – давня традиція. Це не просто гра, хобі чи відпочинок – це життя. Оскільки на футбол не лише за емоціями, а й за коханням. Як знайшов своє один з ультрас, дізнавалася Тетяна Дієк. Come on, you boys in green! Одні вболівають, інші тренуються, а на полі справжня боротьба. І хоча умови дещо простіші, один тайм триває не 45 хвилин, а 20 – травми не менш болючі. Буде сходити синець. Гравець, я б не сказав, це було навмисне, та, тобто ігрова ситуація, але тим не менше наступив на ногу під час падіння, ну, що збільшило ще удар, ну, прийшло зійти.
Втім, навіть втративши одного гравця, ірландці таки здобули перемогу над словаками. На Євро-2016 наша команда показала непогані результати. Ми зіграли в нічию в першій грі зі Швецією, програли бельгійцям. В останній грі групи з італійцями ми виграли. Ну, в результаті програли французам. Ми любимо нашу команду і вболіваємо за неї. Ще в вас справа, да. Братан, ви от эти крайні, вони що этот сыграє, що тот сыграє, вони не сыграє. Люк не сыграє, не сыграє направо. Аби не повторити досягнень нашої збірної на чемпіонаті Євро-2016, команда фанів з Дніпра за пекло готується. Міскують, як краще на полі розподілити гравців. 2008-го на цьому фестивалі були чемпіонами. Хотім, щоб закріпити десятиліття перемоги збірної України. Без футболу тепер просто невозможно. Як наркотик, мабуть. А для вболівальника Дмитра Єврофан уже домашнє свято. Тут познайомився з коханою, а торік у Львові на цьому ж фестивалі їй освідчився. Відпочивали в клубі після фіналу, коли були вже всі команди на сцені, зробили пропозиції. Ну, вона, чесно говоря, була під таким давленням, що вона не могла навіть сказати «ні». Тут варіантів у неї просто не було. Живемо місці, все добре. На полі українці забивають у ворота грузинам. Перший тайм, а вже 4 голи. Ігор Сокіл. Наверное, в этом году тоже у нас не будет очень хороший результат, потому что мы не для футбола сейчас приезжаем. Готовились, да, у нас мы везли вино, там чачу, и это самое главное для нас. Аби у фіналі отримати головну нагороду, кубок, команді переможцю за 3 дні потрібно гідно провести 7 матчів. Ми не запрошуємо професіоналів, тільки футбольних фанатів, які грають на аматорському рівні, щоб всі були в рівних умовах. Хто стане переможцем Єврофану, дізнаємося уже в неділю, в той же день, коли відбудеться фінал Чемпіонату Європи. Україна! Україна! Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТВ. На крок ближче до мрії. Днями ми показували сюжет про 10-річну скрипальку Лану, яка грає просто неба поблизу площі Ринок. Таким чином юна музикантка заробляє гроші на поїздку до Чехії або ж Словаччини. Там вона хоче продемонструвати свій талант на міжнародному музичному конкурсі. Після того, як побачили сюжет в ефірі, до нашої редакції звернулися представники одного з українських дитячих фестивалів. Вражені талантом та наполегливістю маленької скрипальки, вони запрошують Лану виступити на їхній сцені. Телефоном організатори запевнили, Лана братиме участь у конкурсі абсолютно безкоштовно. Фестиваль «Україна єднає світ» відбудеться наприкінці липня на морському узбережжі Скадовська. Окрім того, маленька артистка матиме змогу позмагатися ще й за поїздку за кордон на один з музичних конкурсів, про який так давно мріє. Я бачила відео, да, видно, що стремлення є, і діти грають. І я сказала, що ця дівчинка на моєму конкурсі буде повністю безплатно. Кохання без кордонів. Романтик зі Львова Юрій Шивала змусив говорити українською ледь не увесь світ. Усе це, аби освідчити своїй дівчині. Чоловік зняв відеопослання, у якому про історію його кохання розказують іноземці. Чуттєві слова для обраниці львів'янина промовляли із усіх континентів та понад 30 країн світу. Про кохання львівського тепер уже подружжя розповідають мешканці Великобританії, Мексики, Сполучених Штатів, Туреччини, Китаю та Франції. І вважаєте мене найкрасивішою дівчиною осі. Найтепліше місце на землі – це твої обійми. Романтичні слова пролунали навіть серед льодовиків Антарктики. Він просто в захваті від свого кулінарного таланту. Ініціатор такого любовного послання львів'янин Юрій розповідає, освідчення готував аж 3 місяці. Іноземців шукав через знайомих та соціальні мережі. Пригадує, найскладніше було навчити її говорити українською. Спершу доводилось самому записувати фрази на диктофон, а уже потім добродії за кордону їх відтворювали. Таке привітання вигадав неспроста. Каже, разом з Юлею вони просто марять подорожами. Взяв всі континенти. Позгадував, де на якому континенті в мене є знайомі. Обов'язково, щоб Китай і Монголія була, мені хотілося. В Африці мені хотілося, щоб хоча б 2-3 країни. Дівчина львівського романтика встояти перед таким освідченням не змогла. Пригадує, відразу погодилася стати його дружиною. Чекати довго не стали, нещодавно зіграли весілля. За коханим Юля навіть переїхала до Львова з Одеси. Не вагаючись, сказала. На самом деле, я вже Юрій говорила, мабуть, ще да, я йому сказала, коли я переїхала в Львов. Самое классное это были пингвины, которые были в кадре.
Обязательно к ним надо поехать. Молоде подружжя розповідає, тепер разом планують поїхати у навколосвітню подорож і обов'язково обіцяють завітати до кожного учасника відеопослання, аби подякувати за те, що об'єднали їх серця. Так дорожу, що от забрав її собі на все життя. Наталя Кулико, Олег Ондарчук, «Прямо очі» на Львів ТБ. На цю мить у мене все. Якщо бажаєте стати героями наших сюжетів або потребуєте допомоги журналістів, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Стежте за головними подіями разом із нами. Побачимось!